Фенні Флех – американська письменниця, актриса і сценарист. Її справжнє ім'я – Патриція Ніл. Вона народилася у 1944 році у серці американського півдня в місті Бірмінгем штату Алабама. У 5 класі написала, зрежисувала і зіграла головну роль в своїй першій п'єсі. І з тих пір не зупинялася. Писала сценарій для телевізійних передач, знімалася в фільмах, грала в театрі. Дебют Фенні Флех в літературі – роман «Дейзі Фей та чарівник». Її другий роман «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» вийшов у 1986 році. Твір став міжнародним бестселером. «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» – це замальовка життя маленького містечка, розташованого на американському півдні. В центрі оповіді – багатодітна сім'я Тредгудів. Ми знайомимось з ними, з їхніми друзями, сусідами і спостерігаємо за їх життям протягом 6 десятиліть. На сторінках роману розгорнеться історія невеличкого кафе «Зупинка» на залізничній станції «Віселстоп», розказана старою жінкою Ніні Тредгуд, своїй випадковій знайомій. На станції навіть потяги не зупиняються, однак вона є великим перехрестям багатьох доль. Вони зустрілися тут, щоб поєднатися в дивовижну родину. Єдиний закон, який тут поважають, це власна совість. Герої Фенні Флех добре знають, як треба жити, любити, радіти життю і сміхом лікувати всіх, хто увічає. В книзі дивовижним чином переплилися література і кулінарія. Кожен може скористатися рецептами і приготувати страви, які колись подавали в кафе «Зупинка». І, звичайно ж, найкращу з усіх страв – смажені зелені помідори. За романом у 1991 році був знятий фільм «Смажені зелені помідори», який став рекордсменом початку 90-х років за касовими зборами, а нині вважається класикою американського кінематографа. Сценарій фільму, написаний, звичайно ж, самою Фенні Флех, отримав премію гільдії сценаристів і був номінований на Оскар. Роман «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» – це універсальний рецепт щастя від Фенні Флех. В ньому одне велике кохання, дві-три зради, дрібка сліз і гумор за смаком. Отже, читайте з апетитом і задоволенням. Don't you never let me sleep through a visit to say, honey. I look forward to them all week. So do I, Miss Bridget. So do I. Oh, I can't believe you remembered and you made me fry three tomatoes.